Кран, важка техніка, бригада будівельників. Кипить робота на вулиці Шевченка в Ужгороді. Тут, виявилося, зводять на великий подив сусідів багатоповерхівку. З'ясували це випадково, коли побачили шахту ліфта. І запитали у будівельників, а ті підтвердили здогадки. Хоча казали, що тут буде котедж на два поверхи. Казав, що буде маленький домик, що я побудую, там 2-3 квартири поверхові, буду і жити тут. Коли я вже побачив, що тут це порушено все, бачив цю стройку, все, що тут сама, така площа. Ну, я зараз бачу, що ця шахта, так думаю, так то вже все. А тут я знаю так через робітників, що тут буде вже 4 поверхи. 4 поверхи, то... То вже все тут порушиться. Тутешні обурені – це приватний сектор. Багатоповерхівка тут порушить архітектуру та всі норми будівництва. Крім того, вантажівки руйнують дорогу, яку нещодавно зробили. Її, кажуть, вистраждали. Звісно, проти. Та тому що шум тут і висота. Це закриє всі дома. По архітектурі це не положено, це частний сектор. Парковки немає. Ні парковки, садик рядом. Тут загоражує, тут. Самосвали все це їздять. Це невозможно. Даже во дворі поработать, это на нерви вже действует. Шум. Всі окна закриваємо, тільки на ночь відкриваємо до утра. Ні комунікації нема в нього, нічого. Як? Буде цей великий будинок, не буде в мене сонця, не буде в мене інтернету. Я що, із-за нього маю все це переносити? Два рази мені рвали цей провод, інтернет. Хочуть зносити оцей стовп, колишній був телефонний, хочу убрати його. Хто це дозволяє? І хто дозволив таку архітектуру? Ми проти того, що зараз почне царити наші дороги. Місцеві жителі б'ють на сполох. Що ж робити, аби не було пізно? Звернулися за допомогою до депутата міської ради Віктора Щадея. На зустрічі із активом вулиці все розказали і показали. Мерія вчергове створила незручності і проблеми для жителів Ужгорода. Кварталі приватної забудови, де згідно генплану тільки приватні будинки можуть бути, розпочалось будівництво багатоповерхового будинку. Вже навіть шахту ліфта встановили, тобто всім очевидно, що тут будується чергова багатоквартирна будівля. Закон це забороняє. Чому архітектура дала такий дозвіл? Питання риторичне. Всі ми бачимо, що архітектура, на жаль, не думає ні про закон, ні про ужгородців, про щось інше, напевно. Будемо допомагати людям. Віктор Щадей каже, направить негайно звернення до Ужгородської міської ради скасувати дозвіл на будівництво. Відповідне рішення винесуть на наступне засідання виконавчого комітету, аби захистити права жителів цієї вулиці. Якщо тут приватна забудова, значить приватна забудова. Не можна створювати незручності для жителів, бо хтось хоче заробити гроші. Думаю, скасуємо, тому що це не порядок, так бути не повинно.